На цьому місці, поблизу села Теліженці Старосинявської громади, зараз пасовище. Півстоліття тому тут була качина ферма, а до 1231 року тут було місто Балахівської землі Городець, каже історик Ігор Петраш. Археологи всередині 20-го століття розкопали тут 17 житлових будинків, зерносушарки, млини, ливарню, ювелірну майстерню та тепер відтворилися в 3D-форматі. У двох місцях експедиція виявила скарби – сережки, браслети, скронові кільця з бронзи, срібла і скла, декоровані перегородчастою емалю та черню колти, намиста з бурштинових золочених намистин, підвіски, деякі з християнськими символами. Тепер ці 274 прикраси експонуються в Хмельницькому краєзнавчому музеї, розповідає телефоном 92-річний професор, керівник археологічної експедиції, яка тривала 11 років, Василь Якубовський. За його словами, площа міста була 32 гектари. Воно було укріплено з трьох боків трьома паралельними земляними валами. З одного боку від нападів ворогів місто захищала річка, та містян це не вберегло. Їх вбили, а місто спалили. Під час розкопок знайшли кістяки понад 40 людей, дорослих та дітей. Та й кістки, каже професор, були хаотично розкидані. Десятки вбитих у житлових приміщеннях відкритих, господарських і також воєнного призначення у кліттях, які прилягали до стін. В одному з будинків знайдено дитину і чоловіка. Чоловік лежав, ноги були в будівлі, а голова і туловище були за межами будівлі. За словами професора Якубовського, городян знищили не війська Данила Галицького, як припускали науковці, а кочівні завойовники. Місто не зруйнував Данило Галицький. Знайдені наконечники стріл татарського типу. Професор розповідає, якого походження були містяни і кому належала ця земля. Безумовно, не могла належати ні кочівникам, ні іншим зайдам. Це давні українці, представники давньої української держави. Ігор Петраш вважає, у Теліженцях варто було б відновити розкопки. Я вважаю, що доречно, розкопано трошки більше половина. Так, каже Качатник, на місці історичного центру Балахівської землі в 90-ті роки попсував артефакти. Староста округу Іван Луценко каже, якщо розкопки відновлять, потрібна надійна охорона. Аби це окопки якісь проводилися акредитовані, які б то були спеціалісти, які після себе не робили б шкоди. Оці ями, що це позалишалися, це робота чорних археологів. За словами Ігоря Петраша, наразі розкопки проводити не планують. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.